Коштів у обласному бюджеті більше, ніж очікувалось. Про це на комісії з гуманітарної політики повідомила директор департаменту фінансів Рівненської облдержадміністрації Лідія Біляк. Перевиконання бюджету становить майже 23%, планується спрямувати на додаткові видатки. Крім того, надійшло міжбюджетних трансфертів з державного бюджету майже 90 мільйонів гривень. В основному це кошти спрямовані і на грошову компенсацію за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньопереміщених осіб, для учасників АТО, які загинули або дістали інвалідність першої і другої групи. В цілому така субвенція надійшла в сумі 12,8 мільйонів гривень. Крім того, надійшла субвенція на будівництво Палацу спорту, а саме обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву на вулиці Макарова, 15 мільйонів гривень. І ці кошти вже є на рахунках обласного бюджету. Крім того, області виділено субвенцію на соціально-економічний розвиток території у сумі майже 49 мільйонів гривень. З цих коштів буде придбано обладнання обласною клінічною лікарнею на 8 мільйонів гривень. Також буде проведено реконструкцію загальноосвітньої школи в селі Корнен Рівненського району 6 мільйонів гривень та реконструкцію під дитячий садок в селі Городище Рівненського району на 1,3 мільйона гривень. Затвердили на комісії і обласну програму правової освіти населення Рівненщини. Очільник головного територіального управління юстиції краю розповіла про необхідність такої програми. Щоб кожна людина, яка проживає у Рівненській області, знала про свої права, чого б вони не стосувалися. Це право на освіту, в якому чині воно відбувається. Якщо це підприємець, у нас є така загальна просвітницька програма «Маски шоу стоп». Якщо ви, мама або батько, аліменти, які не платить другі з подружжя вашій дитині, ми розказуємо про права, на які мають право неплатники аліментів, що вони зобов'язані робити, а ви, як людина, яка не отримує ці аліменти, на які права ви маєте право. Поговорили і про хід виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У службі у справах дітей Рівненської ОДА бідкаються. Програма не змогла принести очікуваного результату. Жаль, у зв'язку з тим, що вона передбачала співфінансування на умовах 70/30, і жоден із районів не включився, і міст не включився в цю програму. Єдине, що місто Рівне і Вараш за власні кошти купували квартири, і місто Рівне на 2018 рік знову передбачило 2 мільйони на придбання квартир. Половина вже використана, решта буде використана, обіцяли до кінця року. Разом з тим програма передбачала два напрямки – це попередження втрати житла, захист житлових прав дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування і забезпечення житлом осіб з числа дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, які досягли 18 років. З 26 питань, які були у порядку денному на комісії, депутати 12 з них направили на розгляд сесії обласної ради. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський. Випуск новин.